Сьогодні розпочалася чотириденна похоронна церемонія блаженнішого Любомира Гузара. Він помер у середу, 31 травня, на 85-му році життя. Зараз кортеж з екс-главою у ГКЦ у Львові. Ховатимуть його в понеділок у Патріаршому соборі Києва. У нас на зв'язку релігійна оглядачка та авторка книги про Любомира Гузара Катерина Щоткіна. Доброго дня, пані Катерино. Добрий день. Ви знали блаженнішого особисто, знаєте про процеси, які відбуваються в греко-католицькій церкві. Як, на вашу думку, розвиватиметься церква у Києві після Любомира Гузара? Наскільки він впливав на внутрішні процеси у церкві? Ну, останнім часом, як ви знаєте, блаженніший Любомир відсторонився від управління церквою. Він відійшов на спокій в 11-му році. І відтоді, безумовно, він мав вплив на ті процеси, які відбувалися в церкві, але, як мені здається, останнім часом цим, власне, політичними рішеннями він майже не займався. Він лишався, безумовно, найавторитетнішою фігурою в греко-католицькій церкві. І багато в чому своїм високим авторитетом в суспільстві греко-католицька церква завдячувала саме йому. Втім, я гадаю, що надалі все буде розвиватися добре. Я так в стилі самого блаженнішого можу відповісти, що все буде добре, бо Бог добрий. Дякую. Враховуючи те, що власне саме Любомир Гузар переніс престол УГКЦ до Києва і зробив фактично її всеукраїнською, яка доля церкви, на вашу думку, буде у столиці? Чи не стане вона просто декорацією? Ні в якому випадку. Чого б раптом церква мала стати просто декорацією? По-перше, церква – це вірні, а вірні в греко-католицькій церкві є дуже активними. Церква розвивається, просувається далі, глибше в українське суспільство. І я гадаю, що блаженніший зробив для неї дуже багато, він заклав в неї теж дуже багато. Але, як казав сам блаженніший, знову таки сила греко-католицької церкви, саме успіх цього проєкту залежав, ну, він мав скромність, якусь специфічну велич це сказати, залежав не так і не стільки від нього, скільки від того, що, як він сам казав, ми стоїмо на плечах один в одного. На плечах митрополита Андрея, який, власне, створив візію греко-католицької церкви такою, як ми її зараз бачимо, і якою, можливо, ми її побачимо ще в майбутньому, стояв патріарх Йосип, на його плечах стояв кардинал Любачівський, на плечах кардинала Любачівського стояв блаженніший Любомир. На його плечах, я дуже сподіваюся, буде спиратися блаженніший Святослав. Церква і її візія була створена до блаженнішого Любомира. Він вклав в неї дуже багато. Він зміг використати всі ті можливості, його власні дари і таланти для того, щоб продвинути цей проект дуже далеко. І тому я не думаю, що те, що він пішов з життя, це велика втрата для нас. Але він так багато вклав в цю церкву, що вона не похитнеться. І наостанок хотіла б спитати, от в контексті вашої книги «Хочу бути людиною», яку ви писали про Любомира Гузара, які у вас залишилися враження про нього? Звісно, як найкраще. Я тут не буду зовсім і цілком не буду оригінальною. Любомир Гузар був єдиною в своєму роді людиною, якимось таким, знаєте, зразком. Ну, якщо вам доводилося бути у, так би мовити, кімнаті кривих дзеркал, да? Уявляєте собі, і тут раптом ви йдете по цій кімнаті і бачите єдине дзеркало, в якому, ну, не просто ви відображаєтесь такою, як ви є, да? А от такою, якою б ви мали, от могли б себе побачити як найкраще. От тим образом і подобою Божою, яким ви були створені. От, власне, це враження від блаженнішого Любомира. І я гадаю, це зі мною погодяться люди, яким довелося з ним зустрічатися. Як він сам казав, да, є люди, від яких ви відходите з відчуттям, що ви стали кращою людиною. Бо бачите, як це добре бути людиною. Він сам
і був такою людиною, біля якої вам хотілося випрямити спину і підняти голову. Бо ви відчували, що бути людиною – це добре. Скажіть, будь ласка, можливо, є якийсь епізод з книги і з вашого життя під час комунікації з ближайнішим Любомиром, який вам найбільше запам'ятався, і ви би хотіли з нами ним поділитись? Власне, все це спілкування було якимось ланцюгом особливих епізодів. Ми робили з ним книгу, так би мовити, на хвилі отих майданних подій, яка називалася «Гідність Адама». Коли ми робили цю книгу, ми вже жили далеко один від одного, і ми якось так сталося, що ми змушені були робити її по скайпу. І я мушу вам сказати, що більшість владик інших, з якими я намагалася встановлювати, владик поважного віку, я маю на увазі, не молодих, встановлювати такий зв'язок, воно завжди в них викликало недовіру. Ну, знаєте, так говорити, якось ми тут, між нами 600 кілометрів, а ми будемо говорити через якусь машинку. Він завжди до всього ставився з гумором. От, і мене дуже потішило те, що він це зробив, і майже вся ця книга зроблена по скайпу. І він сприйняв це, знаєте, як якусь таку цікавий, новий і дуже свіжий досвід. В нього взагалі був дуже свіжий погляд на життя. Знаєте, для людини в такому віці, в такому поважному становищі, він був напрочуд свіжим. Дуже вам дякую, пані Катерино, за розмову. З нами на зв'язку була релігійна оглядачка та авторка книги про блаженнішого Любомира Гузара Катерина Щоткіна.